Технологія добрих справ. Що ближче до президентських перегонів, то частіше кандидати маніпулюють виборцями. Видають проекти з благоустрою або дрібні ремонти, виконані державним коштом за власну благодійність. Про хитрий піар та покарання за це розповість Наталя Заморська. Продовжуємо цикл «Україна обирає президента». Дитячі майданчики, нові вікна у будинках, ремонт шкіл, дитсадків та лікарень. Часто звичайні роботи з благоустрою стають популярними способами непрямої агітації. Депутати вибивають державні кошти на розвиток округів та дозволяють собі на цьому піаритись. Громадянам зазвичай забувають сказати, що гроші на ці блага з бюджету. Дуже часто ці кошти називаються як кошти депутатських фондів, умовно яких фактично не існує, тобто або як власні кошти. І, відповідно, фактично виборці не проінформовані про те, що це фактично за їхні кошти, за кошти платників податків здійснений той чи інший захід. Напередодні виборів таку схему провертають дедалі частіше. Лише за лютий зафіксували 70 схожих випадків. Політичні партії використовують так звану технологію добрих справ, яка спонукає виборця голосувати за того чи іншого кандидата, який представляє політичну силу. За даними спостерігачів Комітету виборців України, таку технологію використовують представники 6 політичних партій. Практика не нова. Широко застосовувати її почали від 2012-го. Урядом Азарова була прийнята постанова щодо фінансування місцевих проєктів через субвенції на соціально-економічний розвиток територій. Єдине, що тоді загальний бюджет цих субвенцій був 800 мільйонів. Зараз приблизно 5 мільярдів в рік. Але проблема в тому, що доступ до цих субвенцій мають переважно народні депутати. Замість того, щоб справді розвивати території, близько третини цих коштів використовують на соціально незначущі ініціативи для популяризації окремих політиків. Частина субвенцій, понад 37%, йде на так звані дріб'язкові проекти, вартість яких становить менше 50 тисяч гривень. Здебільшого це закупівля обладнання дріб'язкового для шкіл, принтери, меблі чи велосипеди. Проте це грубе порушення закону. Якщо під час реалізації таких проєктів проводять агітацію за кандидата або просто згадують його ім'я, це непрямий підкуп виборців. За нього загрожує аж до 3 років в'язниці. Щоправда, довести це украй складно. Шанси, на жаль, мінімальні, тому що це робить не прямо кандидат. Тобто це роблять особи, пов'язані з кандидатом. Усіх небайдужих громадські організації закликають привертати увагу до таких фактів, аби виборці розуміли, що ними маніпулюють, і подумали, чи варто віддавати голос за таких претендентів. Наталя Заморська, Олексій Ковалевський. Сьогодні канал «Україна».